Знайомтесь, це Сергій Гончарук зі Старокостянтинова. Він молодий, енергійний і завжди усміхнений. Каже, позитив допомагає йому боротися за своє життя. 26-річний хлопець ще змалку має проблеми із серцем. І з кожним роком ситуація погіршується. З років 12 почалось омороки, в оморок падаю, сознання теряю. І в 14 років поставили синдром ВПВ, синдром Вольфа-Паркінсона-Уайта. Зробили абляцію, операцію, було все гаразд. І в 2013 році в мене почалась тахікардія. Тобто десь нагнувся, присів, і в мене сильне серцебиття, до 250 ударів в минуту було серце. Тож хлопцю знову довелося лягати на операційний стіл. Все було б добре, але після хірургічного втручання у Сергія утворилася блокада серця. Йому тимчасово поставили кардіостимулятор і відпустили додому. Та вже згодом Сергій поїхав до Києва вже на третю операцію. В жовтні місяці ми поїхали в Амосова, вони оперували мене з самого ранку. І сказали, що на даний момент в тебе з тахікардією все гаразд. Ну, поставили діагноз гіпертрофічну кардіоміопатію. Діагноз говорить про те, що людина може просто моментально вмерти, просто впасти. Для родини Сергія Гончарука це був справжній удар, бо кілька років тому такий же діагноз поставили братові хлопця. Однак врятувати його не змогли. 1,5 роки тому він помер просто на робочому місці. Той був спокійний, жив і казав: Саша Білий, вам все поможе, бабушка, не переживайте. А вийшло зовсім поєднання. Його немає, помер від такої самої болезні. І от таке треба допомога, тому що я хочу хоч цього спасти. Ну, як сказати, брат з братом були, то бились, то сварились, то мирились, то когось били вдвох. Таке життя було, ну і так случилось в житті, і тепер я живу за двох. А ще Сергій дуже хоче створити сім'ю, та через свою хворобу не може собі цього дозволити, бо не впевнений у завтрашньому дні. Разом з тим хлопець намагається жити як усі, працює на 2 роботах, допомагає рідним по господарству. Однак скільки так триватиме, не знає. Змінити життя Сергія може лише чергова операція на серці зі встановленням двокамерного кардіодефібриллятора. Пристрій, який підшивається під шкіру, над великим грудним м'язом, і він 4-5 років береже цю людину від раптової смерті. Він аналізує серцевий ритм, і як тільки виникає це порушення ритму, він наносить розряд, людина приходить до свідомості. Але потім їде в лікарню, перевіряє і так далі, і так далі. Але завдяки цьому він не помре раптом. Такий пристрій коштує близько 210 тисяч гривень. Ще з десяток потрібно на операцію. Тож родина хлопця змушена просити допомоги у небайдужих людей. Дати шанс на життя 26-річному Сергію Гончаруку може кожен, перерахувавши гроші за вказаними реквізитами.